Вітаю вас, ви дивитесь програму «5 хвилин». Найголовніші, найяскравіші події цього дня, прогноз погоди, гороскоп, розповім вам я, Наталія Бершацька. Плани Овнів обіцяють здійснитися тільки в тому випадку, якщо ви будете діяти непомітно і нікому не будете про це розповідати. Вдалим буде цей день для людей, які вирішили змінити роботу. Тельці, гроші не завжди роблять людину щасливою. Без них, звичайно, дуже погано. Та все ж ви забули про близьких вам людей. Коли ця нитка обірветься, її вже не зв'язати і не купити навіть за великі гроші. У близнюків можливі ускладнення взаємин у сім'ї. Спробуйте не вкладати гроші в різні фінансові угоди і постарайтеся компенсувати брак уваги родині. Спільний відпочинок з сім'єю на свіжому повітрі піде на користь усім. У раків критичні дні. Намагайтеся займатися тільки тими справами, які у вас добре виходять і не вимагають ризику. Не варто робити важливі покупки і відправлятися в подорожі. День буде сприятливий для тих левів, які вирішили змінити роботу або місце проживання. А от деяким левам сьогодні можуть зробити пропозицію руки і серця. І зроблять це люди, які ви зовсім не уявляєте поруч із собою. Але саме вони виявляться блискучою партією. Сприятливий день сьогодні буде у дів. Все задумане може втілитися в життя. Всі справи, які вони почнуть робити, закінчаться дуже успішно. На терезів чекає здійснення їхніх мрій. Головне – вчасно зорієнтуватися і не пропустити моменту. Вдалий час для ділових операцій. Вдалий час для шопінгу. Скорпіонам слід прислухатися до думки старших. Не відмовляйтеся від їх порад. Вони намагаються вас уберегти від необдуманих вчинків. Просто зробіть так, як вам радять. На стрільців чекає приємний сюрприз від коханої людини. Він змусить вас задуматися про майбутнє. Успішний період у комерційній діяльності. Доходи збільшаться і стабілізуються. Колосальна витримка і спокій будуть потрібні козирогам. Вороги спробують нанести серйозної шкоди емоційному здоров'ю. Тримайте себе в руках. Водолії теж будуть потребувати зміцнення здоров'я. Постарайтеся уникати різного роду перевантажень, а час присвятіть оздоровчим процедурам. Алкогольні напої, жирна їжа категорично заборонені. Для риб 26 червня може принести несподівані зміни у фінансовому становищі. Прислухайтеся до поради близьких і рідних людей. А також не варто забувати і про друзів. За минулу добу світ поповнився на 12 малечі. В Миколаєві народилося 7 дівчаток та 5 хлопчиків, а з початку року 2486 малюки. Інформацію надали в управлінні охорони здоров'я. Побажаємо щасливим родинам здоров'я, щастя і добробуту. 26 червня шановується пам'ять мучениці Акелини. У народі цей день називали Килина криві огірки. Цього часу ще можна сіяти огірки, але вони будуть тентоварного вигляду – криві. 26 червня 1817 року Олександра Пушкіна прийнято на службу в колегію закордонних справ в якості колежського секретаря. 1925 року у Голлівуді відбулася прем'єра фільму Чарлі Чапліна «Золота лихоманка». 1941-го Микола Гастелло направив свій підбитий літак в скупчення машин і танків супротивника. 1977-го відбувся останній концерт Елвіса Преслі. 1979-го Мухаммад Алі наголосив, що залишає бокс. А народилися 26 червня Георг Брандт, шведський хімік, відкрив метал кобальт. Володимир Мотиль, кінорежисер, його фільми «Біле сонце пустині» і «Звізда пленительного щастя» увійшли до скарбниці світового кінематографа. Дмитро Львов – професор вірусолог, що відкрив 18 нових вірусів. І Гару – канадський співак, актор, виконавець ролі Квазімода в оригінальній версії мюзиклу «Нотр-Дам де Парі». За даними обласного гідрометцентру, 26 червня мінлива хмарність. В день короткочасні проливні дощі. Вітер південно-східний 5-8 метрів за секунду. Температура по області вночі 15-17 градусів тепла, в день 18-24 з позначкою плюс. В Миколаєві температура 16-18, в день плюс 19, плюс 25. За даними порталу Synoptic.ua, 26 червня тиск в Миколаєві складатиме 750 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 75%, ймовірність опадів 35%. Загальна геофізична ситуація спокійна. Якщо хочеш побачити веселку, приготуйся до дощу. Джоан Колінс. Побачимось.